Вітаю, друзі! В етері Суспільного програма «Тема дня Крим». В студії з вами ведуча Лариса Волошина. Тож не минуло й тижня з тих пір, як Верховна Рада України проголосувала закон про народовладдя, про референдум, а вже прозвучала перша пропозиція щодо всенародного плебісциту. Тож, як має бути організоване життя на окупованих територіях Донбасу та Криму? Саме таке питання пропонує винести на всеукраїнський референдум перший президент України, голова української делегації для участі в тристоронній контактній групі Леонід Кравчук. На думку пана Кравчука, на референдумі люди мають підтвердити, що територія України є цілісною і незалежною, а окуповані території мають належати саме Україні. Тож про обґрунтованість винесення на всеукраїнський референдум питання територіальної цілісності України, а також про наслідки, до яких може призвести от такий всенародний плебісцит саме на цю тему. Про все це ми обговоримо з нашими гостями. З нами на зв'язку вже є пан Олексій Гарань, науковий директор Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучерєва, професор політології кафедри Києво-Могилянської академії. Вітаю вас, пане Олексію. Добрий вечір, салям алейкум. Алейкум асалям. От перше питання в мене до вас. Як ви розцінюєте от саме таку пропозицію? Ну, якщо бути точним, то це не перша пропозиція, що ставити на референдум. Перша пропозиція була винесена Тимошенко буквально наступний день після ухвалення закону. І там було кілька явно популістських питань про тарифи, про землю, про газ, здається. І канабіс. Ні, Тимошенко хіба... вона говорила, що давайте спитаємо, було таке. Що стосується того, що сказав Кравчук, ну, як на мене, це дуже дивна пропозиція, м'яко кажучи, знаєте, тому що якби всім все ясно, що ми говоримо про те, що територіальна цілісність України закріплена в Конституції, ми не ставимо її під сумнів. І для чого це питання ставити на референдумі? Ну, це абсолютно дивно, так? Тим більше, що на референдум може затверджувати питання зміни території, так? Але в даному випадку от просто підтверджувати, ну, це дуже дивна постановка. Я вже не знаю, чи Кравчук щось хитрить, чи він сам себе перемудрував. Ну, дивно, чесно кажучи. Ви знаєте, я думаю, що я говорив протягом більше ніж року, що Зеленський може грати на іншому. Він може винести теоретично, так, може винести на референдум питання про особливий статус і, наприклад, сформулювати це таким чином, що а ви хочете, щоб заради миру ми прийняли особливий статус. Отаке, я думаю, цілком би вписувалося в парадигму думок Зеленського. Але оскільки його команда стикнулася з тим, що будь-які такі спроби легітимації російських планів, вони стикаються з величезним осудом в суспільстві, то я думаю, що вони на таке не наважаться. Я сподіваюся на це. Тому ще раз, звертаючись до пропозиції Кравчука, ну, м'яко кажучи, це дуже дивно. Чути від політика, який був першим президентом і який завжди хизується, що от який він мудрий і досвідчений. Ну, от у нас є цитата Леоніда Макарича, я хочу, щоб ми її послухали, там він намагається пояснити причини. Давайте послухаємо. Я б на це навіть часу не витрачав, чесно. Сьогодні є питання Донбасу і Криму. На жаль, анексія, війна на Донбасі сприймається політичними силами України по-різному. Часто політики, які фактично підтримують кремлівську політику, видають себе за патріотів і проголошують свої патріотичні вподобання на різних політичних майданчиках. І народ буквально не може зорієнтуватися в тому плані, а яка ж спільна думка в політичних сил. Вони розійшлися в корінному питанні.
Тому, можливо, потрібно буде винести для того, щоб люди сказали, як має бути організоване життя в тих регіонах, які сьогодні не контролюються Україною, але й українськими територіями. Тобто має бути на референдумі так сказано, що народ за те, щоб Україна була цілісною, незалежною, з поверненням її територій. Ось головне питання референдуму, а не яким способом це робити. Спосіб має представити вже держава, влада, Верховна Рада. А народ має сказати, ні, цього не може бути, вся територія України є цілісною і незалежною, і вона має належати Україні. Ну, от ми почули, пане Олексію, ми чуємо, що позиція така сама собі протиріччя. Але ви, як людина, яка все життя вивчає настрої суспільства, досліджує і аналізує соціологічні виміри, ви знаєте, що будь-яка теза, будь-яке ім'я вкинуте в інформаційний простір, воно якимось чином впливає на суспільну думку. Як то, наприклад, перед виборами за рік в опитуваннях з'явилися імена не політиків – Святослава Вакарчука та Володимира Зеленського. І ми бачили, що люди, побачивши їх, почали по-іншому сприймати взагалі політичне поле. От якщо дивитися з точки зору от вашого досвіду, коли політик такого рівня, як Леонід Макарович Кравчук, вкидає в суспільний простір саму можливість обговорення територіальної цілісності України, питання Криму і Донбасу на референдумі, чи це вплине якимось чином на ті настрої, які є в суспільстві? Значить, давайте, по-перше, скажемо, що не від соціологів залежав вибір людей, не соціологи розкручували Зеленського чи Вакарчука. Вибачте. Так, ми заміряємо, так би мовити, настрої по палаці. Ну, можуть бути маніпуляції, солідні фірми цим не займаються. От. А що ви думаєте, якби не проводилися соціологічні опитування, то Зеленський би не пішов? Він пішов би, але ім'я з'явилося. Ні, в таких випадках, ви розумієте, насправді ж політики роблять закриті соціологічні опитування, так? Вони все одно це роблять в будь-якому випадку. І якби вони побачили цю можливість, то вони б її все одно використали, так, незалежно від того, що яку позицію займають публічні соціологи. Але ви праві в тому, що соціологам дійсно треба бути обережними, коли вони формулюють те або інше питання. Тому що навіть питання, сформульоване в соціологічному опитуванні, воно може розколювати суспільство, так. Щодо того, що запропонував Кравчук, знаєте, ви своєю наполегливістю підштовхнули мене до думки, що це насправді тест від адміністрації, від Офісу Зеленського. Чому? Вони думають, їм потрібно зараз для підняття своїх рейтингів провести на якийсь референдум навколо красивого питання, який вони неодмінно виграють. Розумієте? І це якраз може бути таким питанням, тому що більшість українців скаже, звичайно, все це наше. Так? Тобто я думаю, що підтримка тут буде захмарна. І Зеленський скаже, от бачите, яка класна штука. Це ми прийняли закон про народовладдя. Це ми спитали в українського народу. Тобто вони це будуть використовувати з політтехнологічною метою для себе. Але питання, чи треба, знову ж таки, чи треба абсолютно очевидні речі виносити на референдум, це дуже дивно. Знову ж таки, часто, коли ми говорили про Крим, про Донбас, то часто, проводилися аналогії з квартирою, в кімнату якої підселився сусід, тих справжніх мешканців, у яких забрали кімнату з цієї квартири. Ми будемо проводити їхні опитування, а як ви вважаєте, це ваша квартира чи це не ваша квартира? Мені здається, є більш грубі аналогії, але коли приходить агресор і гвалтує когось, а при цьому треба запитувати, яку давати цьому оцінку, от я не буду до них вдаватися. Ще раз, як на мене, це не потрібно. Так? Не потрібно робити такі речі, бо це суперечить здоровому глузду. Але як політтехнологічний інструмент, Зеленський може це попробувати
використати. І от використали Кравчука для того, щоб вкинути цю ідею і подивитися, як суспільство буде на це реагувати. В нашому ефірі Андрій Магера, заступник голови ЦВК, він говорив про те, що референдуми на болючі теми, це всенародне голосування на ці питання, що там є ще одна загроза. Якщо дуже сильно буде різнитися позиція громадян по різних регіонах на питання, а це питання територіальної цілісності, умовно Львів скаже своє, Київ скаже своє, а що скаже Херсон, чи Донецька, чи Луганська область. Чи можуть оці речі розколоти суспільство, на ваш погляд? Ну, не розколоти, але створювати додаткову напругу, в тому числі для маніпулятивних висновків також. Тому що, наприклад, ОПЗЖ там, чи якісь проросійські сили, там якісь там шарії, щось таке, вони можуть говорити, ну, слухайте, а для чого нам потрібні ці території, для чого нам потрібний цей тягар, давайте їх віддамо і так далі. Ця теза може вкидатися. І люди, яким байдуже, а такі люди теж є, знаєте, виходячи із принципу «моя хата з краю», от, що ми будемо думати про той Крим, от, що ми будемо бодатися з дубом, от, то на цьому можна спекулювати. Тому ще раз скажу, що я абсолютно переконаний, що більшість скаже так територіальній цілісності України, це буде повсюдно, по всіх регіонах, але по деякі цифри будуть різнитися. І ми цим самим просто будемо давати якийсь матеріал для наших ворогів, для того, щоб сказати, а от бачите, там в Херсонській області на 5% нижче, ніж у Львівській області, чи щось таке. Розумієте? Тому ще раз, це абсолютно непотрібна річ, абсолютно непотрібна. Дякую, пане Олексію. З нами був Олексій Гарань, науковий директор Фонду демократичні ініціативи, професор політології, кафедри політології Києво-Могилянської академії. А я нагадаю вам, що закон про референдум був прийнятий буквально 26 січня. Верховна Рада проголосувала його у другому читанні, і одразу почалася суперечка в суспільстві, тому що, ну, по-перше, в цьому законі є кілька моментів, які здалися коментаторам загрозливими. За документом на референдум можуть бути винесені питання щодо затвердження закону про внесення змін до Конституції. Мається на увазі розділ 3, 1 та 13. Це виборче право, це основні положення, тобто такі моменти, які не стосуються, як би мовити, напряму Криму 10 статті, але може бути винесене питання загальнодержавного значення. І от на думку, наприклад, депутата фракції «Голос» Кіри Рудик, вона коментувала про те, що загальнодержавні значення є дуже розмитим тлумаченням. А депутатка від тієї ж фракції Соломія Бобровська залишила дуже дивний такий довгий допис в своєму Фейсбуці, пояснюючи про те, чому такі розмиті тлумачення є небезпечними для України, тому що вони загрожують маніпуляцію. Також одним з питань, яких можна було виносити на референдум, це питання про зміну території України. І саме це теж дуже незрозуміло, тому що значить зміна території? При цьому депутати від фракції «Слуга народу», зокрема Євгенія Кравчук, заступник голови фракції, стверджувала, що мова не йде про зменшення території. На її думку, мова йде про доєднання нових. Ну і питання щодо втрати чинності певних законів або їх частини. З нами на зв'язку є Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. І з ним ми більш докладно обговоримо, що він думає про висловлювання першого президента України Леоніда Кравчука. Вітаю вас, пане Рифате. Добрий вечір. Ну, от, на твердження, на заклик, навіть не заклик, а пропозицію Леоніда Кравчука відреагував Дмитро Разумков, спікер Верховної Ради. Він сказав про те, що не потрібно
виносити це питання. Я цитую: при всій своїй повазі до Леоніда Макарича, я не думаю, що потрібно проводити з цього питання референдум, тому що і без цього референдуму всі розуміють, що територія тимчасово окупованого Криму, Донецької та Луганської областей на 100% є територія України, і вона чи рано, чи пізно повернеться. Пане Рефате, ви в своєму дописі написали про те, що насправді питання не тільки в тому, що відповість народ України, а в тому, що небезпечним є сам факт постановки подібного питання, тим більше з вуст людини, яка представляє Україну в тристоронній контактній групі. А в чому тоді небезпека того, що, наприклад, буде проведений референдум, і, як ми розуміємо, він підтвердить, в принципі, те, що Крим і Донбас – це Україна? Слухайте, я трошки, мені важковато просто розпочати цю розмову, бо мені здавалося, та й здається сьогодні, що всі в нашій країні мають розуміти про те, що є теми, які не можуть вирішуватися голосуванням і волею більшості. І тема чи питання пов'язане з недоторканністю української території, з її цілісністю, це не може бути предметом референдуму. І особливо після тих гірких таких уроків, які ми мали би винести після 2014 року, мені дійсно дуже шкода, що ця ініціатива належить Леоніду Макаровичу Кравчуку, у якого вся політична кар'єра за ці 30 останніх років, вона якраз і була найбільш такою вразливою саме з темою референдуму. Це ж Кравчук, якщо ми згадаємо, сприяв проведенню в 1991 році референдуму в Криму щодо відтворення кримської автономії. І це був той момент, коли кримські татари тільки почали повертатися на свою землю. Москва поспішала, поки немає кримських татар настільки, що вони могли б якимсь чином впливати на це рішення. Вона поспішала з референдумом, і тоді, правда, ще був Радянський Союз, але Верховна Рада України, Радянської України, на чолі з Кравчуком, вона пішла на цей крок, і ми результати її отримали вже в 2014 році. Отже, тут просто всі мають знати, Крим є не лише невід'ємною частиною української території. Крим є наша кримсько-татарська батьківщина, і я просто не можу допустити, що хтось може сказати, а давайте ми за кримських татар вирішимо долю Криму. Хай хто так думає, що можна, хай він вирішує долю своєї квартири, своєї власної ділянки, своєї дружини. Не треба лізти з такими, знаєте, непомилковими, я би сказав би, злочинними ініціативами до нашої кримської землі. Пане Рефате, от на думку Олексія Гораня, який був в ефірі до вас, він сказав, що тут може бути причина цілком, знаєте, така популістична. Є бажання провести, як здається людям, 100% опитування на тему, яка всім подобається, Крим – це Україна, і тим самим підвищити рейтинг. От що ви бачите за такими пропозиціями? Це невігластво політичне, це популізм, чи це правда небезпечна робота на країну-окупанта? Слухайте, тут можна намагатися різні такі знаходити мотивації, аргументи, чому треба проводити. Давайте іноді просто думати про те, що по суті, що ми пропонуємо 23 роки до окупації. Всі українські політики, і в першу чергу Леонід Макарович. Він говорив про те,
що кримсько-татарська проблема має вирішуватися разом з долею всіх тих людей, які живуть в Криму. Що він, як Леонід Макарович Кравчук, коли був президентом, він мені це особисто говорив, він не може піти на зустріч кримським татарам, оскільки нас там меншість, а є ще там більшість. І знаєте, Київ має просто враховувати інтереси росіян етнічних, Київ має вважатися з тим, що думають в Москві. 23 роки наші права не відновлювалися. І коли вже ми не змогли тимчасово, я повторюю, тимчасово утримати Крим під нашим суверенітетом українським, той же Кравчук говорить про те, що а давайте, може бути, поступимося Кримом і нам тоді буде легше. Я ще раз хочу сказати, поступайтеся, але своїм власним майном, своєю ділянкою, але не державною землею, тим більш не Кримом, яка є єдиною територією, де народився кримсько-татарський народ, він там сформувався, і він хоче на референдум винести долю цілісного народу. Ну це, знаєте, ну це дійсно, це не помилка, це більше, ніж помилка, це злочин. Пане Рефате, ви сказали про те, що... Я хотів сказати ще про що. Я не хочу зараз, ви знаєте, за що деяких наших громадян судять і дають такі тривалі терміни в окупованому Криму? За те, що вони зазіхають на територіальну цілісність України. Мене заочно зараз в Сімферополі судять по 2 статтях. І обидві статті – це є за те, що ми захищали Крим як українську територію. Одна з статей за те, що я нібито своїми діями несу загрозу територіальної цілісності Російської держави. Ну так вони вважають Крим своєю землею. Там, в окупованому Криму, лише за лайк думці про те, що а давайте, може, подумаємо, помиримося з братами-українцями, давайте там, ну, може, повернемо Крим, а може буде якесь там спільне управління Кримом, людей кидають в тюрми. Ви розумієте, що відбувається в тій країні, куди Кравчук не виключає, що може бути передатися кримська земля, українська земля. І ще останнє. У часи війни допустити, що можна власну територію, яка окупована агресором, поступитися референдумом тому агресору, це просто поставити, я не перебільшую, я просто дуже розлючений, але ця розлюченість, вона має підстави. Це просто поставити не під сумнів, а під загрозу саму українську незалежність. Ви уявляєте, що зараз відбувається? Війна Росії проти України, і один із помітних політиків каже, а давайте проведемо референдум. Ні, я впевнений, що більше скаже, що Україна є цілісною, Крим є Україною, це нам дасть сили. Да в тебе що, немає інших сил? Кого ти хочеш тут обдурити? Пане Рефате, от ви згадали, ви дуже точно згадали про те, що все це відбувається під час окупації. Це, знаєте, звільнити окуповані території – обов'язок держави. Не право, не бажання, не добра воля. Обов'язок держави звільнити території, поновити право на тій території. І коли в даному випадку це відбувається, чи може Меджліс, чи має Меджліс, як представницький орган корінного народу, протистояти цьому на інституціональному рівні? Чи є взагалі така можливість, що вас почують в вашому обуренні? Ну, дивіться, ми такі, вибачте мене в лапках, ініціативи не будемо залишати безслідно. Ми будемо говорити з нашими міжнародними партнерами, будемо говорити з діючою владою. Я задоволений тим, що голова парламенту так теж достатньо категорично висказався за цю ініціативу Кравчука. Але це ще раз говорить про те, що ми маємо поспішати з
правовими удосконаленнями, правовим регулюванням додатковим тієї ситуації, якої ми опинилися, в тому числі щодо переформатування Кримської автономії. От уявляєте, що зараз відбувається? Замість того, щоб максимально використовувати міжнародне право, в тому числі через переформатування Кримської автономії і надання їй статусу національно-територіальної автономії, і тим підкреслюючи, що єдиним джерелом Кримської автономії є його право корінного народу на самовизначення, замість того один із політиків, ну він же не просто політик, він уповноважений державою вести переговори з представниками країни-агресора. Мені тут, знаєте, от ви запитали, що ми будемо робити. Ну, я знаю, що ми будемо робити і будемо це доводити до суспільства, але в першу чергу я особисто буду заспокоювати наших міжнародних партнерів, які, займаючи принципову позицію щодо підтримки територіальної цілісності української держави, вони переконували свої суспільство, бо їхні держави втрачали дуже багато завдяки санкціям і все таке інше. Вони підтримували Україну для того, щоб Кравчук виліз і сказав, а ми зараз проведемо торги. Дякую, пане Рифате. Я сподіваюся, що ми ще неодноразово будемо з вами говорити в наших ефірах якраз про те, як про цю створення справжньої міжнародної коаліції навколо питання відродження і відновлення на своїй землі кримськотатарського народу, а не навколо таких дуже дратівливих тем, як виставляння Криму на продаж за рахунок за допомогою референдумів чи якихось інших. Але я хотів би сказати, що це є певний удар і по ідеї Кримської платформи. Безумовно. Боже мій, просто слухайте, чинна влада має просто навести порядок серед своїх радників. Слухайте, якщо радники вже просто, можливо, це питання віку, при всій моїй повазі до віку Леоніда Макаровича, але не треба так підставляти державу. Тут ключове слово – держава, Україна. Дякую, пане Рифате. З нами був Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Ну що ж, на цьому я з вами прощаюся. Цю програму провела для вас Лариса Волошина. І будемо сподіватися про те, що висловлювання пана Кравчука – це виключно його позиція і, можливо, він щось хотів інше сказати, але сказав, що сказав. Ну що ж, на все добре, друзі. Підписуйтесь на наші сторіночки в Фейсбуці і коментуйте ті теми, про які ми говоримо в наших ефірах. На все добре.